О 9 ранку учасники акції протесту збираються на площі Героїв Майдану у Кропивницькому. На протест люди вийшли, щоб привернути увагу обласної влади до ситуації з землею у фермерському господарстві «Крок» біля села Благодатне, каже Світлана Попова. Наразі ставиться питання 50 гектар, яка перебувала в постійному користуванні фермерського господарства «Крок». Відповідно, від імені померлого засновника фермерського господарства до головного управління Держгеокадастру Кіровоградської області та до державного реєстратора речових прав були подані відповідні заяви про припинення права постійного користування. Відповідно, ні фермерське господарство «Крок» не надавало відповідні, скажімо так, повноваження будь-яким особам. Нам невідомо, скажімо так, коло цих осіб, які здійснювали такі дії. Керівник фермерського господарства говорить, ця заява про припинення права постійного користування земельною ділянкою – підробка. Ми ніякі документи не підробляли, ми нікого нічого не крали. Керівник управління Держгеокадастру в області телефоном пояснює, чому не перевірили цю заяву на достовірність. Це ж не паспортний стіл і не володіє інформацією, жива особа, не жива особа, розумієте? Це вже правоохоронні органи встановлюють, якщо є підробка певна, тоді роблять свою справу. Геокадастр не уповноважений перевіряти на достовірність таку інформацію. Світлана Попова каже, що до цього випадку минулого року звернулися у поліцію. Із заявою про вчинення злочину за класифікацією частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України спрям шахрайство. Господарство не здійснює обробіток даної земельної ділянки. Відповідно, юридичні підстави для обробітку у господарства відсутні. Крім того, завдані збитки держави, адже з державної форми власності вибула земельна ділянка і була розподілена між особами та передана у приватну власність. Учасники акції – це представники фермерського господарства «Крок» і фермери з Кропивницького району. Учасник акції Юрій Крудько на протест приїхав з Бобринця, розповідає, чому вирішив підтримати акцію. В нашому районі це перший такий випадок. Да. Раніше були рейдерські напади, ми всі знаємо, там ситуація з Південною, особливо он тут і Трібінєнка, ситуація в Бережинці. Ми хвилюємося, що зараз же ринок землі, на часі буде продаж землі, вже він вступив з 1 липня, щоб не були у таких речей. За акцією слідкують поліцейські. На даний час акція пройшла мирно, будь-яких порушень виявлено не було та до поліції не зверталися. З протестувальниками спілкувалася голова облдержадміністрації. Вже на наступний вівторок всі правоохоронні органи будуть доповідати мені з цього питання і, можливо, і цей випадок стане для нас ключовим, щоб ми зрозуміли, наскільки правоохоронна система нашої області придатна реагувати і активно долучатися і вирішувати отакі справи, які на сьогоднішній день у нас виникли в Бобринецькому районі. Кропивничанин Євген Харитоненко проходить площу із дитиною візку. Тут дізнається про акцію. Потрібно щось робити для того, щоб захищати свої права, свою власність, свою землю. Слідчий Вадим Дмитрішин каже, кримінальне провадження відкрили 29 березня за статтею «Шахрайство, вчинене у великих розмірах». Карається позбавленням волі на срок від 3 до 8 років. На даний час проводиться весь спектр необхідних слідчих розшукових дій для встановлення осіб, які причетні до вчинення даного кримінального правопорушення. Юристка Олена Кочканян каже, право користування земельною ділянкою має бути оформлене офіційно. Якщо держава надала право постійне користування, то в даному праві повинно бути прописано, чи дана земельна ділянка передається по спадщині, чи не передається вона взагалі. Так само видається з Держгеокадастру витяг з реєстру, якому це теж повинно бути вказано. Якщо даного запису не введено, то земля повертається державі. Акція протесту тривала 3,5 години. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.